Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вже на моєму полі. Це такий кусочок у нас мого лавандового поля. Тут у нас пару тисяч саджанців. Хочу вам сьогодні сказати про свою королівську лаванду. Тобто один з сортів англійських вузколистих лаванд. У нас є сорт королівський. Цю лаванду не вибаглива, тобто вона може ростити будь-де. Хоч у вас такий ґрунт, хоч у вас чорнозем, хоч піщані, хоч глинисті гурти. Можна вирощувати її будь-де, вона не вибаглива. Посадити, головне її правильно обрізати. Ця лаванда не боїться обрізку, а дуже її любить. Ми цю лаванду стригли 3 рази і дивіться, ось. Все одно лаванда у нас цвіте, чим більше будете вже, тим більше буде пішніший набитий кущик. Тож стригти її не боятися. Якщо правильно би постригли ще раз, вона би ще раз почала лише квітнути, як ці бутони розпочинають квітнути, деякі відцвітають. Ось такі пишні саджанці, вони на нас тут дворічні. Дуже гарно дивляться, якщо ви робите сад там з дизайном, якимось стоями, вони гарно гармоніюють. Так що запитуйте, номер телефону в описі, відправляємо новою поштою наложним платежем.